були тільки музики. Подробиці продовжують цикл матеріалів до 30-ї річниці незалежності України. І сьогодні про видатну українку. Диригентка Оксана Линів зробила справжню революцію в консервативному світі класики і стала першою жінкою в історії, яка відкрила відомий на увесь світ фестиваль у Німеччині. Про музику, розмову з Ангелою Меркель та про проєкти в Україні її розпитала Тетяна Логунова. Байройцький фестиваль – одна з найголовніших музичних і світських подій року в Німеччині. Квитки на нього розбирають за годину після старту продажу. А на відкритті присутня вся політична еліта країни. Включно з Ангелою Меркель, яка заради Байройта зраджує своїм офіційним брючним костюмом. Тільки тут канцлерку можна побачити у спідниці чи навіть вечірній сукні. Цього року Ангела Меркель теж була серед гостей фестивалю і прокоментувала його відкриття одним словом – нарешті. Адже вперше за всю історію фестивалю за диригентським пультом у Байройті стояла жінка – українка Оксана Линів. Останні кілька місяців Оксана Линів ледве встигає роздавати інтерв'ю. І всі вони починаються з одного запитання – як воно бути першою диригенткою, якій довірили відкриття найпрестижнішого оперного фестивалю у світі? Я себе почуваю прекрасно, адже можна дійсно сказати, що я гідно впоралася з цим завданням. Наша прем'єра мала величезний успіх у публіки. Ми всі зірвали стоячі овації, велике захоплення, дуже-дуже багато позитивних критик вийшло у всьому світі. І я дуже пишаюся, в першу чергу, що я не тільки перша в світі жінка-диригент, але також і українка. Про те, що українка Линів відкриватиме цьогорічний Байройт, поціновувачі класичної музики дізналися взимку. Сама ж диригентка отримала запрошення ще 3 роки тому і увесь цей час мусила тримати цю новину в таємниці. Закінчився концерт, і я, як зазвичай, подивилася просто на свій телефон і побачила імейл з надписом «Байройт 2021». Зрозуміло, що в мене вже заколотало серце, тому що це дійсно вважається музичним олімпом. 3 роки Оксана Линів готувалася до дебюту в Байройті. Вивчала особливості акустики театру, ескізи до перших постановок опери та навіть відвідала міста, де Вагнер написав свого «Летючого голландця». А потім була прем'єра та овації тривалі 12 хвилин. «Летючий голландець» – дуже драматична партитура, але закінчується вона дуже просвітлено, закінчується таким мажором, таким якимось дійсно піднесенням, катарсисом, піднесенням в інший світ. І я пригадую цей дійсно момент цього наростання, і коли я вже знімаю весь оркестр, знімаю цей акорд, і blackout, та повна така темрява на сцені і в ямі, повна тиша, і ще навіть до того, як почали включати вже назад світло, дійсно в цей момент повної темряви раптом такі просто настільки емоційні і захоплені вигуки «Браво!» почалися з залу, і тут же вся публіка, всі перші ряди, вони почали тупотіти ногами, що в Німеччині означає ще вищий рівень захоплення. Із прем'єрою диригентку привітала канцлерка Ангела Меркель і запросила Линів на особисту зустріч. Жінки говорили про музику, Україну та гендерну рівність. Ми, так сказати, ділилися такими лайфхаками, як все-таки бути жінці на лідерських позиціях, з якими труднощами жінка стикається, і от вона навіть таких своїх декілька прикладів також наводила, які поради вона, наприклад, чула. От щоб, власне, жінка завжди могла почуватися, власне, на керівній посаді авторитетною, спокійною і зосередженою на своїй справі. Линів теж мала що розповісти канцлерці, адже під час навчання у Львівській музичній академії вона була єдиною дівчиною на диригентському факультеті. Я чула з різних боків коментарі, що для чого ти це робиш, все рівно ти ніколи не зможеш досягнути такого успіху, якого досягнуть чоловіки. Скептики замовкли, коли Линів стала лауреаткою міжнародного конкурсу диригентів і поїхала на навчання за кордон. Тепер вона працює з провідними оперними театрами та оркестрами світу, а критики захоплюються її перфекціонізмом і темпераментом за диригентським пультом.
Диригент повинен мінімальною кількістю слів і максимальною кількістю таких невербальних засобів, власне, через погляд, через міміку, через жести, намагатися музикантів якби переконати, доєднати до своєї інтерпретації. Є вплинові проєкти в Україні. Вона заснувала фестиваль «Львів Моцарт» і молодіжний симфонічний оркестр. А до Дня Незалежності диригентка готує масштабний музичний проєкт «Ковчег» і концерти у Києві, Львові та Одесі. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».